У цій будівлі зберігають справжній скарб для кінематографу. Понад 7 тисяч документальних, художніх, анімаційних стрічок, здебільшого українських. Та вся увага зараз прикута не до них, а до конкурсу, де обирали людину, яка всім цим надбанням розпоряджатиметься. Довженко-центр очолював Іван Козленко, який, кажуть, у кіноспільноті змінив його до невпізнаваності. Так приміщення виглядали у вересні 2016-го, а так зараз. Створили те, чим є центр Довженка зараз, який знають всі, відвідують всі і пишаються, і цікавляться тим, що там відбувається. Це дійсно революція, трансформація за такий короткий досить термін. Та минулий рік видався для центру непростим. У травні 2020-го Мінфін не підписав бюджетну програму «Державна підтримка кінематографії». Установа залишилася без грошей, тож оголосили про неплатоспроможність. Згодом у центрі відбулися обшуки. Все це стало початком кінця цілої епохи в житті Довженко-центру. Іван Козленко вирішив піти з посади. З огляду на обставини останнього року, я гарно розумію сигнали, які мені надсилають. Якщо я є особою небажаною, я не стану доводити якісь свої компетенції. Я думаю, що моя робота впродовж останніх років достатньо довела. З березня оголосили конкурс і почали шукати нового керівника. Свої стратегії розвитку центру перед членами комісії представили 4 кандидати. Один доєднався в онлайн-режимі. Перемогла у конкурсі Олена Гончарук, яка була директоркою музею кіно в центрі Довженка. А ввечері того самого дня членам комісії надійшов лист від міністра культури з проханням провести повторне голосування. Мовляв, один з учасників поскаржився, що умови були нерівними, адже він брав участь у засіданні онлайн. А в Мінкульт, де і засідала комісія, його не впустили, бо громадянин іншої країни. З метою прийняття об'єктивного рішення щодо визначення переможця конкурсу та враховуючи справедливість претензій кандидата Душутіна ОВ, викладених у заяві, а також задоволення його прав, прошу невідкладно заслухати програму розвитку кандидата за його присутності. Голова конкурсної комісії Ірина Подоляк каже, скаржник мав стільки ж часу, щоб представити свою візію, як і інші. І закон не забороняє робити це онлайн. А от проводити повторне голосування забороняє. За чистотою проведення цього конкурсу, я вважаю, що він був ідеальним. Комісія, її функція є тимчасовою, щоб вона була скликана ще раз. Жодних законних підстав для цього немає. На мою думку, цей лист, це, власне, так відбувається. Це один з елементів тиску. Сам скаржник Олексій Душутін, за даними Суспільного, громадянин Канади. Працював у Росії гендиректором підприємства «Військово-будівельне управління Москви». У 2014-му його засудили до 5 років колонії. Звинувачували у незаконному продажі об'єктів установи. Душутін називав справу політичною. 6 років продержали, відбирає бізнес, 6 років продержали в російській тюрмі, потім бросили в психушку, отобрали весь бізнес. Осудити не змогли. Поки Душутін просить скасувати результати конкурсу, Олену Гончарук призначили тимчасовою виконувачкою обов'язків замість контракту на 5 років. У випадку з ВО немає ніяких особливих захисту трудових прав, тобто в будь-який момент людина може бути звільнена. Ви в наказі бачили, що не вказана навіть дата. Хоча б, як в моєму випадку, було б написано до призначення наступного керівника. Можна було б зрозуміти. Міністерство за законом має призначити керівника не пізніше, ніж за 2 місяці після оголошення конкурсу. Цей термін спливає 2 травня. Якими будуть дії Мінкульту? Відповіді на наші запитання ми не отримали. Ірина Саєвич, Ольга Сошенко, 5 канал.